10 безкоштовних сеансів у Чехії запустили проект психологічної допомоги людям, які її потребують, але коштів не мають. Ініціатива належить державній страховій компанії. Через ковід і карантин кількість людей, які звертаються із проблемами психічного здоров'я в Чехії, зросла в рази, як і всьому світі. Люди відчувають страх, тривогу, депресію. Як із цим борються чехи? Репортаж нашого колеги з Радіо Свобода Сергія Стеценка. Добрий день, пані докторко. Пані докторко, вітаю вас. Це затишний куточок у квартирі Міхаели, де вона зазвичай працює на хоум-офісі. Та нині у неї сеанс психотерапії. Що змінилося з останнього сеансу? Мені здається, що ситуація нормалізувалася. Рік без нормального спілкування, роботи вдома та без відпусток – усе це разом викликали у дівчини відчуття тривожності та депресії. Однак вільних грошей на психотерапевта у Міхаели не було, аж поки від подруги не почула про ініціативу чеської страхової і одразу ж записалася на сеанс. Мене було вже 8 консультацій. Перші були найскладнішими. Весь сум, вся тривога, емоції шукали виходу. Однак психолог дала мені настанови, як повернутися до нормального життя. Я почала бути більш активною. Добрий день, Мішо, як се мате? На іншому боці психологиня з більш ніж 20-річним стажем. Каже, до ініціативи доєдналася сама, бо помітила у своїх клієнтів погіршення психологічного стану протягом останнього року. Щойно розпочався ковід, я почала спостерігати, як змінюється настрій всіх навколо, від своїх близьких до клієнтів. Було видно, що настрій в суспільстві пригнічений і багато хто потребує допомоги. Деякі ж психологи надають перевагу особистим сеансам. Вітаю, Луції. Як ви себе сьогодні почуваєте? Це черговий сеанс для вчительки з Праги Луції. Вона мати одиначка, тож гроші звернутися до спеціаліста та вирішити свої проблеми просто не мала. Це вже наша п'ята зустріч, і мені дуже подобається такий досвід. Є можливість розібратися та попрацювати над собою. Думаю, багатьом нині необхідна подібна допомога. Психотерапевт Іван Скалик каже, найкраще в таких умовах приймати клієнтів, бо ж нині все життя перейшло в онлайн, і людям дуже бракує особистого спілкування. Рівень тривожності у людей сильно зріс за останній рік. Вони бояться, що буде далі, як ми вийдемо з пандемії. Додайте до цього розірвані соціальні контакти. Людям просто необхідне живе спілкування. Представники державної страхової кажуть, прийшли до такого рішення, адже хочуть передбачити можливі психологічні захворювання внаслідок пандемії. Цим проектом ми йдемо на зустріч своїм клієнтам, які зіштовхнулися із наслідками пандемії. Ми хочемо зробити доступну підтримку психосоціального здоров'я ще на етапі, коли це не переросло у душевне захворювання. Що ж робити, якщо у вас немає можливості відвідати психотерапевта? Іван Скалик дає прості поради. Перша річ, яку я б порадив, не вживати слово «пережити епідемію» і перетворити його на «жити під час епідемії». Інша важлива річ – це дотримання щоденного режиму та щоденної програми. Робота, спорт – все на день має бути розплановано. За кілька місяців роботи ініціативи послугами психотерапевта вже скористалися майже 2,5 тисячі людей. Загалом же на цю програму державна страхова компанія виділила більше 1 мільйон євро. З Чехії Сергій Стеценко, Івана Трутненко та Ярослав Пташник. Радіо Свобода спеціально для фактів ICTV.